з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 59-річна жінка загинула. Ще шестеро поранено, серед них 9-річний хлопчик. Надвечір неділі ворог вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. Неспокійно було на Дніпропетровщині і вночі. Російська орда вдарила по трьох районах області – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському. По Нікополю поцілили з градів та ствольної артилерії. У житлові квартали прилетіло 42 російські снаряди. За попередньою інформацією, поранено четверо літніх людей – двоє ушпиталено. Два будинка зруйновано, ще півсотні понівечено. Російські снаряди пошкодили дитсадок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Внаслідок обстрілу сталося 5 пожеж. Вогонь рятувальники вже приборкали. Прибитий газопровід та лінія електропередач. До 2000 людей зараз залишається без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. По Криворізькому району ворог бив з ураганів, під прицілом була Зеленодольська громада, обійшлося без жертв та руйнувань. Також по Синельниківському району ворог вдарив ракетами, зруйнував школу, будинок культури та сільгосппідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується. З 1 вересня на Дніпропетровщині майже 80% шкіл працюватимуть дистанційно. Усі інші навчальні заклади заняття проводитимуть у змішаному форматі – онлайн та офлайн. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зокрема, до нового навчального року вже готові у Кам'янському. У більшості шкіл облаштували укриття. Їх перевірили спеціальні комісії. Загалом у Кам'янському за шкільні парти сядуть майже 6 тисяч учнів. Ще понад 15 тисяч дітей навчатимуться дистанційно. За результатами опитування батьків, всі заклади провели опитування, то у нас таке співвідношення 30 до 70, 30% батьків за офлайн-навчання, і для них буде організовано офлайн-навчання в школах, а 70% за дистанційне навчання. Тобто, якщо у нас на паралелі, наприклад, 3 восьмих класи, то один із них буде навчатися в школі, а для 2 восьмих класів буде організовано дистанційне навчання. Наразі у Дніпропетровській області безпекова ситуація така, що ми не маємо можливість запросити дітей до шкіл в офлайні. Здебільшого діти будуть ходити до школи дистанційно. Це майже 80% шкільних закладів. Ще 20% будуть навчатися у форматі змішаному, тобто теоретичну частину відпрацьовувати в зум-конференціях з викладачами, а деякі предмети можна буде приходити до школи і займатися в індивідуальних або групах з викладачами. Широкі коридори, високі стелі та чимало простору. Вже як півроку готель «Жовтневий» перетворився на домівку для переселенців. Там облаштували номери та провели необхідні комунікації. Та наближаються холоди, і отопити велике приміщення – непосильна задача для волонтерів. Кажуть, не потягнуть платіжки за газ, тож переселенці знов на валізах, змушені терміново шукати новий дім. Поспілкувалася з ними наша Анастасія Вільхова. Вы знаете, я как-то приехала сразу две недели, я сеточки плела здесь, помогала девчонкам по кухне, а потом мне предложили стать комендантом. И я как-то включилась в работу. Тепер я комендант здесь полгода. Для Олени готель «Жовтневий» став другим домом. Після того, як її власну хату на Донеччині вщент спалили росіяни, прихисток знайшла саме тут. Тяжело то, що воно все чужое перше время казалось здесь. Воно не наше, не родное. Дом все-таки это своє. Да, там, где вырос, где дети росли наши, школа, садик. Очень страдаем за людьми, которые разъехались, нас разбросало по жизни. Мешкала тут и пані Люся. Вона с чоловіком жила в невеличкому селищі, теж на Донеччині. За 50 років подружжя нажило хатинку, садок та город. За рахунок власної городини й жили, поки їхнє звичне життя не зруйнувала війна. Обстріли були все время в нас, ми в селі жили. Отак. Ну, знаєте як, ми не привичні до всього цього, то було інтересно, а куди воно летить і що воно летить. І в моментах, коли не той, ми огород посадили, ми пололи, пішли поливати. Полили, було вже 5 часов, наверное, начало 6 вечора. Полили, все, верталися вже мимо садочка свого у двір, а на сусідській вулиці на огороді зарвалося.
і прилетів до нас осколок. Ми попадали взривною волною. Того дня її чоловік Володимир втратив око, після чого подружжя евакуювалося спочатку до Слов'янська, потім до Краматорська і врешті-врешт перебралося до Дніпра. Тут і поселилися, в Жовтневому. Триразове харчування, чиста білизна та безпека. Годі й бажати. Та нині… Нас звідсіль виселяють. То так. А тепер там потрібно платити гроші. А пенсія у мене 3000. У нас виходить 6500 на двох ми отримуємо. Треба заплатити кожен місяць за жилье, а ще ж треба і жити за щось. А ще у мене знайшли, ой, боже мій, хронічний лейкоз. Живе в Жовтневому й Олена. Вона родом з Лисичанська. Вибуховою хвилею жінкою вдарило так, що отямилася вона вже в Дніпрі. Мене так і вивезли. Не посмотрели, что у меня не было документов, так и вывезли с Лисичанского на скорую помощь врачи. Я вот не знаю даже про мамку, про сестру. Що з ними живе, нічого немає, нічого не знаю. Практично за 6 місяців через центр пройшли тисячі переселенців. Власники готелю «Жовтневий» не брали плату за оренду, що дозволили волонтерам оплачувати лише комунальні послуги. Та готель опалюється за допомогою газового котла. І це буде взимку неабиякою проблемою для волонтерів. Розумію, що наступає новий отопительний сезон, розумію, які… Ну, интерполируя, я считаю, будут в основном по газу. Значит, понимаю, что это мы выдержать не сможем, поэтому мы обратились к жильцам искать возможности переехать, искать возможность найти себе другие условия проживания. Деякі мешканці шелтеру вже евакуювалися за кордон. Деякі поїхали на захід України або зняли житло у Дніпрі. У шелтері залишилися тільки ті, кому оренда у великому місті не до снаги. Зараз залишилось десь 170 людей. А в більшості це пенсіонери. Або ті люди, які не дуже можуть про себе подбати, або в них просто немає такого досвіду про себе дбати, бо вони жили в дуже маленьких поселеннях, селищах там міського типу, і там мали город, і це їм було добре. І вони, коли поїхали, попали в таке велике місто, то вони просто не знають, що далі робити. Реалії життя такі, що нині волонтерам потрібно шукати нове помешкання для переселенців. Доступне та економне житло – єдине, що потрібно людям, які втратили дім. Ми хотіли би, щоб це було приміщення, пристосоване для проживання людей, тобто якась кімнатна система, щоб там була змога зробити санвузли на, відповідно до санітарних вимог на 10 осіб, там, хоча б один санвузол, а не на 40 один санвузол і таке інше. Щоб там була змога приготування їжі і у людей якийсь вже простір, тому що ми розуміємо, що це не на місяць і не на два, і людям потрібно продовжувати жити. Усі небайдужі, хто може допомогти, звертайтесь до громадської організації «Куст». Всю необхідну інформацію можна знайти на сайті організації. Люди кажуть, жити під обстрілами моторошно, а втратити дім ще страшніше. Можна вижити, отак і жити. Так що і думаєш, чи залишатися тут, чи їхати додому вже, що Господь куди поверне, туди й поверне. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Нагодуй тваринку. Під такою назвою у Дніпрі провели благодійну акцію до Дня безпритульних тварин. Його провів Центр допомоги тваринам координаційного штабу волонтерів Дніпра. Мета – привернути увагу до песиків та котиків, які не мають власного дому. Аби всі чотирилапі були нагодовані, волонтери роздали 150 пакетиків з кормом. Кожен охочий міг безкоштовно взяти один пакуночок та по дорозі нагодувати будь-яку безпритульну тваринку. Спочатку війни центр видав більш ніж 25 тонн корму для чотирилапих переселенців, які мешкають у Дніпрі. А ще понад 500 кілограмів корму волонтери передали у гарячі точки. Разом з цим планують організовувати і безкоштовну роздачу корму для безпритульних тварин у магазинах та торговельних центрах. Допомогти хвостатим можна донатами благодійному фонду ТАПС з приміткою для тварин чи для Центру допомоги тваринам. У Дніпро їдуть так само евакуйовані тварини і дуже багато напрямків. Спочатку це був Донецький, Луганський, Харківський напрямок, а зараз вже їдуть до нас з Нікополя і Енергодару. Тому тварин стає більше, ресурсів стає менше і людей, які опікуються, які знають про цю проблему, також менше. І саме тому сьогодні ми привертаємо увагу до цієї історії.
І до новин спорту. Дніпрянка Ярослава Магмучих стала чемпіонкою Європи зі стрибків у висоту. Такий титул наша спортсменка отримала вперше за всю історію України. Легкоатлетка підкорила планку у 1,95 м, випередивши у фіналі суперниць Чорногорії та Сербії. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що дивитесь відкритий. Ми мужня країна, Україна!